У Пусіраю з'явилися нові захисники. Російських активісток, засуджених за хуліганство, підтримали Pet Shop Boys. За день до виступу у Москві лідер гурту Ніл Теннетат заявив, що сподівається на якнайшвидше звільнення дівчат. Для британських музикантів ця заява неабиякий крок, адже вони мають за правило триматись осторонь політики. Нагадаю, трьох дівчат з Пусіраю засудили до 2 років ув'язнення за антипутинську акцію у храмі Христа Спасителя у Москві. Пізніше суд відпустив одну з активісток, а двоє залишаються за ґратами.